Гналися аж до Знам'янки. Кіровоградські даївці затримали п'яного водія, який, порушивши правила дорожнього руху, намагався втекти від інспекторів. Згодом з'ясувалося, що чоловіка розшукував Інтерпол. Сітроен Керманича правоохоронці помітили ще у центрі Кіровограда. Вимогу даївців зупинитись Керманич проігнорував, тоді почалося переслідування. Перевищуючи швидкість, машина порушника помчала на виїзд із обласного центру вже під Знам'янкою. Водій лишив автівку і почав тікати. Водія затримали. Гаишников, ты видел, когда тебя зацепили? Видел. Сколько тебе раз в рупор кричали? На первый раз кабизной тебя зацепили. Стань. Данный автомобиль не зупиняется, порушуючи неодноразово правила дорожнього руху, створюючи аварійну ситуацію другим учасникам дорожнього руху. Екіпаж ДАІ, який переслідував даний автомобіль, повідомив про це іншим працівникам ДАІ. Водія було затримано та на місце було викликано слідчо-оперативну групу.